Біла проти Радента в заключному чвертьфіналі чемпіонату області 2017. Без Біла праворуч жовті футболки, чорно-біла форма у Радента. Василь Кердей зараз тримав по нозі. Тихак, людина, Блажка, Блажко. Блажко зараз міг витиснути більше з ситуації. Слизько буде вереш, слизько. Привіт, от такий ефір у нас тут. Ефір, кефір зверху. Отак наш третій поверх знімаємо. Якщо можу допомогти, то можу або тут, або там фотик дати, щоб ми знизу. Якщо любиш фотки. Любиш фотки? Як що більше тобі по душі? Бо тут от така функція, типа порухати за м'ячем. То, грубо кажучи, камера встановлена на півполя. Якщо. Ось тут? Так, да, тут от, разом зі мною, не йду, не йду. Я так не люблю тут. Видно? Так. Давай, давай, давай.
Yeah.
Так,
Давай!
Yeah.
Thank you.
Стоп. Старт.